Орловський за воротами білого Барсу. Віддає на фланг. Закидання і шайба в воротах. Шайба в воротах. Білий Барс скорочує відставання за 20 секунд до завершення першого періоду. Зараз будемо дивитися. Здавалося, що так, навмання викидав 19-й номер. Але от ми бачимо, що пас таки доходить до Грабовецького. І він закидає свою вже другу шайбу у білому Барсі.